На околицях Ужгорода в урочищі з чарівною назвою «Ласький берег» невдовзі буде побудована сучасна мистецька резиденція. Ідейним натхненником та ініціатором став Михайло Ілько, відомий новатор краю. Ціль – організувати центр, де художники, скульптори, музиканти, дизайнери, 3D-графіки будуть творити сучасне мистецтво Закарпаття. Основна задача в тому, що ми хочемо галерею перевести із міста в село. Так нам більше подобається. Оскільки нас Ужгород стає таким селом архітектурним, то ми вирішили навпаки. Ми хочемо побудувати тут арт-центр, який буде займатися не тільки експозиційною діяльністю, а що дуже важливо, він буде повинен займатися створенням і виробництвом контенту, творчого, художнього контенту. Все, що торкається аудіовізуальних мистецтв, 3D, гейм-дизайн і так далі. Днями проєкт було урочисто проанонсовано та зроблено перші кроки до початку будівництва. Відкрити ж мистецьку резиденцію планують у другій половині 2021 року. Ініціатор проєкту пан Михайло залучився не тільки підтримку рідних і близьких, а й представників влади. Сьогодні ми зробили дуже важливий крок. По суті діла, це початок інтелектуального будівництва, можна так назвати. Проста річ, нам треба було поставити нуль. Абсолютно нуль в нашому приміщенні для того, щоб вже потім робити всі планувальні роботи, планування території, все решта від цього нуля. І це ми сьогодні якраз і зробили. Зробили в тому числі за допомогою влади, з якою ми раніше практично не працювали. Півнича нація, яка показує, що ми можемо бити по зубах і сильному ворогу, але ми працелюбна, волелюбна і творча нація. Очільник облдержадміністрації вважає таку ініціативу історичною для Закарпаття. Цитую, «Ласький берег – місце, де була розташована галерея, взагалі може стати сучасним інноваційним простором. При наявності відповідної логістичної інфраструктури, яку ми допоможемо побудувати, тут можна створювати круті речі – виставковий центр, кіберспортивну арену, IT-хаб-проекти, які будуть формувати сучасне прогресивне Закарпаття».